Юрій, в попередніх стрімах ви оцінювали кількість наших військ 700 тисяч осіб. Чому, на вашу думку, ми маємо проблеми з ротаціями, які приводять до галасу в соціальних мережах? Да, дуже класне питання. Що показує ця війна? Війна показує, що кількість не має значення. Має значення якість. У нас велика купа людей з автоматами, але люди з автоматами, на жаль, не є армією. Боєздатність – ключовий критерій, який потрібен на сучасному полі бою. Так от, для того, щоб проводити ротації, боєздатність військ має бути співставною. На жаль, у нас велика армія, але коли ви подивитесь на передову, хто саме веде бойові дії, то це відносно невелика кількість військових професіоналів. Це люди, які мають професійну підготовку, передусім в них є досвід кадрової служби в армії, в них є мотивація, в них є необхідне озброєння для виконання завдань, тобто є сержанти, солдати, офіцери. Тобто ця війна ведеться професіоналами. Це не війна масових армій. Це війна підготовлених, професійних, вмотивованих людей. Тому механічно замінити одну бригаду на іншу неможливо. Без боєздатності, без підготовки, без бойового досвіду, без аналізу цього досвіду, хочу сказати, без врахування в бойовій підготовці реальних проблем, боєздатність не підвищується. І замінити бригаду на бригаду не вдається. Тому зараз кадрові бригади, які несуть на собі основне навантаження у бойових діях, вони незамінні, вони будуть продовжувати там знаходитись. Їх посилюють, збільшують щільність оборони, заповнення другої лінії, обкатують якусь кількість бійців. Але чисельність не є визначальною для того, щоб нанести вогневе ураження противнику. Не чисельність, воює якість. Чисельність зараз не має значення. Тому, на жаль, маючи велику кількість людей в армії, ми не збільшуємо боєздатність. І поки ми не почнемо збільшувати боєздатність, нічого не зміниться, ця ситуація не зміниться. Потрібні вмотивовані, ефективні, професійні люди. Поки що ми нарощуємо кількість. Ця кількість дозволяє нам, в принципі, контролювати великий периметр кордонів з Росією, Білоруссю і мати десь всюди якісь сили. Але мати якісь сили і мати можливість проводити ротації на напрямках російських ударів ми поки що не можемо. Нам потрібні боєздатні сили, тому зараз велика купа людей, велика кількість людей. Вони отримують бойовий досвід. Вони навчаються, на жаль, тільки в бойовій обстановці. Те, що вони не встигли вивчити до війни, вони вивчають зараз під час війни. І через деякий час оця кількість перейде в якість. І тоді буде можливість вже проводити ротації. Поки що оця невелика відносно оці професіонали, ці офіцери, сержанти, солдати, які з перших днів на війні, поки що вони є незамінними на фронті.